хмила дама з парасолькою йде. Не худенька і не повна. Погляд трішки з висоти. Чи не скажете, шановна, як до опери прийти? О, будь ласка, дама рада, викладає все, як є. Он ларогубна помада. Трохи далі ательє. Інтпошив, будинок моди, комісійний, трикотаж. За духами будуть води. Йдіть отак, до гуму аж. Там, за рогом перед вами, і театр наведу. Поклонився я милій дамі, усміхнувся, далі йду. А навпроти бачу дива, дядя в кепочці аля. У руках теренька риба, що привоз тут поставля. І отак, для інтересу, підійшов я і кажу, що люблю, мовляв, Одесу, що до опери спішу. Чи далеко? Як скоріше? Як зручніше туди пройти? Дядя втричі став миліше, весь розм'як від доброти. Все скажу тобі, дружище, точний курс відразу дам. Он буфет, а трішки вище є підвальчик 200 грам. Далі бар. А в барі Ліда. Знаєш що, кульнем хоч раз. Хай добра їда обійдеться вже без нас. Розійшлись, мов, друзі давні. Я поклявся, що не п'ю. До побачення, сказав я, дядя вслід мені. Ад'ю! Звечеріло. Вже прожектор з моря небо золотив. А мені автоінспектор все інакше пояснив. Вам до опери, будь ласка, ген під знаком перехід. Де стоїть автоколяска? Де стоять якраз не слід. Він нахмурився, свиснув строго і водій включив мотор. Далі їдете дорогу і прийдеть у світлофор. Стрілка стоп, табло зупинка, поворот і ви вже там. Все він виклав за хвилинку, не як дядя і мадам. Чув, мабуть,